Вілкул, де дороги? З таким запитанням до будівлі Кабміну вийшли громадські активісти та небайдужі водії. Мітинг провели з метою привернути увагу громадськості до критичного стану дорожнього господарства в країні та неефективності витрачання виділених на це бюджетних коштів. Мітингувальники вимагали звіту від віце-прем'єр-міністра Олександра Вілкула. Про деталі знає Марія Черняхівська. Марія, привіт, розповідай. Вітаю, колеги. Громадські активісти і водії вийшли до будівлі Кабміну з досить зрозумілою усім шоферам вимогою. Вони хочуть, щоб віце-прем'єр Олександр Вілкул нарешті почав будувати обіцяні дороги і перестав піаритись. Власне, вони також не згодні з нововведеннями, які просуває урядовець. Годі грабувати! Треба дороги лікувати! Платним дорогам ні! Платним дорогам ні! Вілкул, виходь! Вирішив зробити такий ход. Він каже, що українські дороги погані через те, що на них виділяється мало грошей. На них виділяється у рік 17 мільярдів. Він каже, це недостатньо, тому все погано. Потребую 40 мільярдів у рік. Тобто майже в 2,5 рази більше. Але де гарантії, що уряд, який розвалив всі дороги за 17 мільярдів, не зробить те ж саме за 40 мільярдів? А яким чином Вілкул хоче отримати ці гроші? Це зробити основні магістралі українські платними. Як повідомлялося раніше, «Укравтодор» виношує досить амбітні плани щодо будівництва 6 таких автомагістралей. Власне, це стосується великої кільцевої дороги Києва, також трас Рівне, Броди, Львів, Краковець, Київ, Одеса, Крим, Харків, Щербаківка, Новомосковськ і дороги Новомосковськ-Крим. Орієнтовно тариф проїзду швидкісними шляхами сягатиме для легкових автомобілів 30 копійок за кілометр, для вантажних – 1 гривню за кілометр. Однак точні цифри поки замовчуються. І хоча активісти кричали досить гучно, але Олександр Вілкул до них не вийшов, зате до них вийшов представник «Київавтодору». Роботи, які планувалися, наші будуть проводитися відповідно до закону, це кошти концесіонера, який вкладає свої власні кошти, вибачте, що перебуває. І потім він за рахунок, або ж, якщо ми маємо на певному об'єкті певну інтенсивність, він за рахунок плати за проїзд компенсує собі свої затрати. Основний об'єкт, який у нас більш-менш на сьогоднішній день готовий, це відрізок автодороги Львів-Краківець. Вартістю досить значна, більше 100 кілометрів протяжність, вартість біля 4,3 мільярда гривень. Це те, що планується на наступний рік проводити тендера, залучення концесіонерів і виконання цих робіт. Самі ж торги відбудуться наступної весни. Також представник відомства зазначив, що, власне, такі платні дороги передбачають ще наявність однієї альтернативної безкоштовної дороги, яка буде якби йти паралельно. Власне, щодо недовговічності покладеного асфальту, представник скаржиться на неякісне обслуговування підрядників і виконавців послуги. І взагалі, кажуть, що роблять усе можливе, незважаючи на недофінансування. Однак народну любов можна заслужити лише ділом, вважають водії. Не знаю, куди ці фінанси йдуть, куди це що йде, но вони до дорог не доходять. Зробити хоча б одну дорогу нормальну по технології, асфальт лежить не от такий, а як положено. Нагадаю, що згідно з рейтингом Всесвітнього економічного форуму, за станом доріг з 144 країн світу Україна посідає аж 137-ме. І там вона розмістилася поряд з Росією та Габоном. Колеги? Марія, ну що ж таки, ти навіть сказати не можеш? Я ще дивлюся, думаю, а Габон, це я перепрошую, це взагалі де? Я відверто кажучи, мені насправді цікаво, треба з'ясувати, де така країна знаходиться, бо, Марія, для загальної довідки Габон знаходиться в Африці. В Африці зразу поруч від Демократичної Республіки Конго. Ну і, ага, і він на екваторі. Ні, тоді це все пояснює. Він знаходиться на екваторі, там спека, дорога розжарюється під сонцем. І, відповідно, дуже складно постійно її ремонтувати і підтримувати в належному стані. Ну, якщо ми з Габоном розібралися, то а з Україною, то в чому проблема, не можу зрозуміти. Ну, насправді, на твою думку, українські водії, вони взагалі готові платити гроші за дороги?
До речі, українські водії за хороші дороги навіть готові платити гроші. Але вони зазначають, що якщо у дороги буде хазяїн, до якого у разі, якщо будуть якісь скарги, можна буде звернутися, і тоді вони готові платити. Але якщо дороги залишаться у такому ж стані, як зараз, а ще треба буде за них платити, звичайно, на таке вони не згодні. Дякуємо, Марія. Це була Марія Черняхівська, яка розказала нам про українські дороги. Ну, а ми переходимо до міжнародного блоку.